Добрий день! Рада вітати вас на каналі «Від А до Я». Сьогодні зроблю коротеньке відео про цю орхідейку. От вміють вони нас дивувати. Цій орхідейці вже багато років, і вона завжди давала однакові квіточки. Вона трохи пахне, оці цяточки навіть дряпаються трошки. Квіти тримаються довго. Вона, коли квітує, дорощує свої квітконоси по два рази. Така молодець. Я її розвернула, щоб так розеточка не завалювалась на один бік. І тут бачу, оце що таке. За всі роки такого не було. Я навіть не пам'ятаю, щоб вона давала квіточку мутанта на кінці квітконоса. То завжди таке буває. Не завжди, а іноді. Дуже часто. У всіх орхідейок. Ось така краса. До цих пір не знаю її назви. Набагато кого схожа, але якийсь нюанс. Схожа вона на себе. Хтось з батьків, мабуть, вирішив сказати ку-ку. Я тут. У цієї немає жодної смужки. А ось тут тобі смужки. Краплинки то так, да. Тут є краплинки, а тут смужки. І віснянки ще якісь з'явилися. Такі рвані краєчки. Дотик вона така ж сама зубка. Ось так. Показала вам і собі відео на пам'ять залишу. Наче метелик. Скажіть. На сьогодні все. Бувайте здорові!